Кожен четвертий будинок знищив буревій Ірма у Флориді. Синоптики кажуть, найгірше вже позаду. Люди потроху повертаються до нормального життя. Аеропорт Форт Лодердейл вже відновив свою роботу, втім без електрики ще лишається близько 15 мільйонів людей. Я нагадаю, Ірма вдарила по узбережжю США минулими вихідними. Загинуло 11 людей, ще 43 особи стали жертвами урагану в країнах Карибського басейну.